Я хочу привітати наші правоохоронні органи з проведенням успішної і блискавичної операції. Учора в другій половині дня розпочалась активна фаза засекреченої і ефективної спільної операції МВС, СБУ та Генпрокуратури в нейтралізації так званої бурштинової мафії у Волинській, Рівненській та Житомирській областях. Було одночасно проведено понад 100 обшуків у різних куточках України. Обшуки і затримання тривають. Вже по цій справі оголошено підозру і затримано полковника СБУ і заступника прокурора області. Я вважаю, що вчора ввечері і вночі відбувся бій у тилу воюючої держави, який має надихнути наших захисників на Східному фронті. Коли на Донбасі триває війна із зовнішнім ворогом, у тилу має тривати війна з бандитизмом і мафією.